17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Близько 200 учасників акції «Ні розпродажу землі» зібрались сьогодні на автодорозі Е50 біля села Прибузьке Хмельницького району. Про це повідомила заступниця начальника управління патрульної поліції в Хмельницькій області Альона Стрижак. Всеукраїнська акція розпочалась о 9:30 та тривала до 10:20. За словами заступника голови спілки фермерів Всеукраїнська аграрна рада Аліма Міщука, мітингувальники закликають президента, уряд та депутатів відкликати подані законопроекти про ринок землі. Додає, про проведення акції представників Хмельницької обласної районної адміністрації попередили листом. На всеукраїнську акцію «Ні продажу землі» з Летичівського району приїхав зі своєю технікою Павло Волинський. Чоловік 15 років працює механіком наземних машин. Продадуть землю і нашим онукам, нашим дітям нічого не залишиться. На що її продавати, коли наші діди, батьки робили на ній? І ми робимо, і хочемо оставити, щоб наші діти робили на ній, і щось осталось. Тому що, якщо продадуть землю, що нам тоді, для чого ми живемо, для чого ми существуємо на цій землі, і що нам останеться після нашим дітям, нашим онукам. З Ярмолинецького району приїхав Василь Басун. Він 20 років працює фермером. Пускай наші керівники державні роблять умови такі, щоб могли громади купляти землю, а не іностранці. Тому що без землі немає держави України. І ми хочемо захистити для наших поколінь майбутніх нашу землю, щоб вони мали свою землю, а не були десь в чужинцях батраками. Водій автобуса між обласного сполучення Хмельницький-Вінниця Володимир Буцвін каже, акція заважає їхати далі по маршруту. Дуже заважає. Думаєте, ні? Якщо люди виїхали, вони на щось розчитують, щоб приїхати. У мене графік. Якщо я зараз тут 5 хвилин хоча б постою, у мене зривається весь робочий день. Люди купили квиточки, заплатили гроші, їдуть по своїх справах. Деякі люди їм заважають. Володимир Буцвін додає, представники патрульної поліції запропонували об'їхати місце акції. У мене є маршрут руху і графік руху. Я не маю права об'їжджати другими дорогами. Кожен рік вони перекривали, але автобуси пускали. Близько 200 мітингувальників з Хмельниччини зібралися на акції «Ні продажу землі». Вони приїхали з технікою, а саме 17 тракторів, каже заступниця начальника управління патрульної поліції області Альона Стрижук. Учасників акції багато є, як люди, так і техніка, тому з метою недопущення, як порушень правил дорожнього руху від пішоходів, так і від водіїв, було здійснено відвід транспорту. Весь транспортний засіб відводиться через Дерев'янський район. По дистанції, по відстані, це приблизно та сама відстань. Єдине, що екіпажі додатково виставлені. Тому наразі, ви бачите, порушень немає і, в принципі, ускладнень дорожнього руху теж немає. З якою метою зібралися на акції, розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Алім Міщук. Зібралися з тим, щоб не допустити продажу української землі в величезних, надвеликих масштабах олігархам доморощеним, а також іноземцям з великими кишенями. Щоб земля українська дісталась українцям, ми в жодному разі не проти ринку землі, не проти продажу землі, але маленький навіть українець повинен бути спроможний купити землю свого сусіда і започаткувати свій бізнес. Землею українською мають володіти українці. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Голова Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Микола Сольський сказав кореспонденції Суспільного, що ухвалити комітет порадив проєкт закону номер 2178-10 від «Слуги народу». За ним купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані її збути впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами, та інші держави, до 2024 року купувати землю не можуть. Загалом, один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% – у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її в розстрочку до 5 років.
150 осіб прийшли на Майдан Незалежності, аби підтримати продовження акції «Ні розпродажу землі», яка розпочалась сьогодні на автодорозі в районі села Прибузьке Хмельницького району. Про це каже заступник голови спілки фермерів Всеукраїнська аграрна рада Алім Міщук та правоохоронці, які слідкували за порядком під час проведення акції. На Майдані мітинг розпочався об 11:20 та тривав 40 хвилин. За словами Аліма Міщука, про проведення акції владу обласного центру організатори попередили офіційним листом. Детальніше у сюжеті Діани Колесник. Василь Андрушко, голова фермерського господарства з Хмельниччини, каже, що на час війни в Україні земля продаватись не повинна. Це питання кожного українця. Підіймати треба всіх селах, всіх людей, об'язну роботу робити. Що якщо ми зараз не відстоїмо, ви собі по тим по додатковому законопроекту, що 500 тисяч гектарів землі одні руки. І тому зараз це починається створені штаби по всій Україні спротиву продажу землі. Іноземці не тільки, тому що перше, що питання, коли йде війна, ніхто навіть не має підніматися питання, йде це ніяка країна такого не навіть так не дозволила би собі. На мітингу був присутній син фермера Богдан. Чоловік вважає, що аграрії стали рушійною силою акції, але стосується вона всіх людей. Це акція не тільки для агрономів. А ми просто є рушієм цієї акції. Це і для всіх людей України, громадян, бо ми повинні захистити наші землі, бо ця влада, яка прийшла, хоче просто розбазарити землі за копійки. Вони не думають про майбутнє, за наше покоління. За його словами, українці мають право продавати землю, але не іноземцям. До мітингувальників вийшов голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний, виступивши із офіційною позицією місцевої влади з приводу земельного питання. На позачерговій сесії обласна рада підтримала звернення і депутатський корпус звернувся до президента України. Ні продажу землі. Тобто ми підтримуємо цю позицію. Якщо ми не будемо мати української землі в українських руках і це не буде розпоряджатись українець, то ми втратимо і державу. За словами заступника голови спілки фермерів Всеукраїнська аграрна рада Аліма Міщука, рішення відкликати подані законопроєкти про ринок землі в 15 обласних та 24 районних радах. Завтра з цією вимогою аграрії з Хмельниччини прямують до столиці, додає Алім Міщук. Діана Колесник, Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Питання щодо продажу землі іноземцям пообіцяв винести на всеукраїнський референдум Володимир Зеленський. Про це він сказав у відеозверненні, яке опублікували на ютуб-каналі президента. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни – та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Діагноз дифтерія у чоловіка, котрого госпіталізували до Хмельницької інфекційної лікарні 7 листопада, не підтвердився. Про це повідомила заступник головного лікаря з медичної частини Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, зараз у лікарні очікують на результати молекулярно-діагностичного обстеження хворої з Летичівського району, які роблять у столиці. Лабораторні дослідження повинні остаточно підтвердити поставлений діагноз дифтерія, з якою 20-річну жінку забрали до інфекційної лікарні 6 листопада. Нінель Марцонь додає, що після введення антидоту пацієнтка перебуває у задовільному стані. Її було введено дифтерійний антитоксин. Через добу стан хворої значно поліпшився. Нальоти в ротовій порожнині були значно менше. Набряк навкруг лимфовузлів зменшився. Явища міокардиту були, але її не стало гірше. Явища інтоксикації зменшились.
Хвора лікується і надалі, обстежується. Маємо в бак посілах дифтерійну паличку не знайдено, але взято аналіз ПЦР, чекаємо відповіді з Києва. За словами Нінель Марцонь, у Хмельницькій міській інфекційній лікарні було в наявності 8 доз антидоксину дифтерійного. 4 дози використано. Інші 4 дози, які залишились, розраховані на одну середню хвору на дифтерію. Ми робили на Міністерство охорони здоров'я за їхнім поданням заявку на лікарські засоби для лікування літальних інфекцій, куди входить і антитоксин протидифтерійний, тобто сироватка. Ми таку заявку робили з урахуванням того, що нам необхідно на цілий рік, щоб ця сироватка зайшла централізовано, мається на увазі за кошти державного бюджету. Але так як вона не зареєстрована виробником в Україні, закупити її просто неможливо. Чи планується надалі поступлення? Якщо не буде реєстрації, то закупляти держава Україна не зможе. Якщо зареєструє, то оці заявки всі надійдуть до нас, і ми будемо мати цю сироватку в тій кількості, яку ми заявляли для нашої області. Черговий транш по гуманітарці має зайти цієї сироватки так, як він заходив раніше. Скільки доз, я не знаю. Нагадаю, що це третій випадок дифтерії за цей рік на Хмельниччині. Перший зафіксували у липні, другий – у серпні і нині – у листопаді. За словами заступника головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь, до цього 10 років дифтерію на Хмельниччині не фіксували. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!